Підняти з попелу на Одещині відновлюють згорілий восени храм. Із чого почали ремонт та коли правитимуть служби – про це далі. Храм Святого Духу в селі Іванчанка горів наприкінці вересня. Вогонь знищив ікони, меблі, вівтар. У підпалі зізнався місцевий школяр. Моя версія така, мабуть, він розізлився, що там грошей не оказалось, і поджог. І ущерб великий, тому що це все, всі ці ікони були куплені на людських грошах. Тобто, і, звісно, для нас це дуже велика втрата, тому що нас все зараз по-нову зробити. Ущент вигорів нижній храм, де проводили служби. Тож громадські активісти почали шукати, хто може допомогти відновити будівлю. Звісно, це було великим ударом для місцевої спільноти. В першу чергу, якби ми зібрали фракцію, фракція «Опозиційна платформа за життя», і прийняли таке рішення о тому, що ми повинні допомогти нашим храмам православним. Дуже швидко відкликнувся наш руководитель фракції, князь Аршав Усович Хачатрян і Николай Ильич Скорик. І от сьогодні ми тут, ми закупили матеріали практично для того, щоб можна було оштукатурити і ошпаклювати цей храм і проводити в ньому службу. В першу чергу 60 тонн піску привезли, 2 поддона цементу, 2,5 тонни ізвісті негашеної. Найголовніше, що люди звернулися, ми услышали і допомогли зі своєї сторони. Максимально, що могли, ми зробили, тому що церква – це найголовніше для душі людини. І вже наступного тижня в храмі розпочнеться перший етап ремонтних робіт. Костянтин Редін, Вячеслав Нікіфоров, подробиці телеканал «Інтер», Одеська область.